Доброго ранку, любі хлопчики та дівчатка. Діти, хлопчику Тарасику на день народження подарували акваріум з акваріумної рибки. А якою? Відгадайте. Яскраво-червоний або чорний, дуже жвавий він, моторний, довгий гострий хвостик носить. І зветься як, діти? Так, меченосець. Тарасик просить вас зліпити для свого меченосця подружок рибок, щоб він не сумував один в акваріумі. Підготуємо наші пальчики до роботи. Виконаємо пальчикову гімнастику. Рибки плавають, пірнають і плескаються в воді. То зіжмуться, розіжмуться і сховаються на дні. Для роботи нам потрібен пластилін, стека, вирізана заготівка з паперу для акваріума. Із зеленого пластиліна скочуємо ковбаски, різні за довжиною, сплющуємо декілька. Далі скочуємо овал для тулуба нашої рибки, скочуємо кульку та її розплющуємо для хвоста, скочуємо невеличкі ковбаски та сплющуємо їх для плавців. І збираємо нашу рибку. Ось такі чудові, яскраві рибки з'явились в нашому акваріумі. А які рибки з'являться у вас? Надсилайте фото своїх робіт. Дякую вам, малята!